Свято останнього дзвоника в Перегінській школі більше схоже на поминальні збори. Сумні учні співають журливу пісню про рідну школу. Дякую тобі, рідна школа! А далі звук шкільного дзвоника ставить останню крапку не тільки в навчальному році, а й сторічній школі. Чиновники вирішили, діти тут більше не навчатимуться. Причому батьки стверджують, зробили це без їхнього відома і згоди. Хвиля народного обурення виливається на сільського голову. Нас приїхали працівники освіти з Ярмолиниці, поставили перед фактом, що нас закриває, а ми нічого про це не знали. Ми питали вас, ви сказали, що мови за закриття школи немає. Схід села був зовсім по-іншому. Ну вибачте, а ми в цьому просто спитали по ходу. Я особисто питала. Сказали, що немає. Ви нам казали, що школа не закривається. Закриття чи відкриття школи сільський голова не вирішує. І що, ви навіть не знали, що про це мова йде? Де? Вообще. Альтернатива, де навчатимуться 33 перегінських школярі, є. Заклад розташований за 4 кілометри від села у сусідніх Скарженцях. Там 1 вересня має нарешті відкрити двері нова школа. На цю подію чекали аж 27 років. Сільський керманич нахвалює умови та матеріально-технічну базу довгобуду. Стадії завершення роботи над спортзалом 540 квадратних метрів. Там є конкретні можливості і для занять спорту, для демонстрування акторських здібностей дітей. Крім того, якість навчання гарантовано буде надзвичайно високою. Утім, батьки віддавати туди дітей категорично проти. Аргумент залізний – безпека школярів. Ми боїмось траса, автобус їздить, хай собі їздить, ну знаєте, і на автобусі аварії трапляються, а нам прийдеться через трасу йти, через лікарню, ну не завжди ж автобус буде. Нещодавно трапилася аварія на рівному місці і взагалі багато дуже людей загинуло тут нас на цьому участку, знаєте, дуже багато випадків, а ніякого ні переходу. Ми розуміємо, нам голова сільської ради говорить, що буде довезення, але ж час від часу потрібно буде переходити дорогу тим дітям, як би там не сталося. Якісь гуртки нам пропонують гуртки, це нас автобус не буде чекати, щоб всі діти відвідали гурточок чи там продовжену групу, чи ну все одно потрібно буде їм якось самим старшим добиратися. Школа є там всі. Там три школи, є квартири, і там вони дуже ставлять себе дуже зверхньо, що вони найкращі. Тому ми може заставимо нижчі. Да. Так би сказати. То, що ми прийшли. І ми хочемо, щоб нашу школу лишили. Не на камеру селяни кажуть, мовляв, в новій школі є серйозна проблема з підвезенням дітей. Шкільний автобус постійно ламається, а водії надовго не затримуються. Подивитися на нову школу, а заодно перевірити, якою дорогою добиратимуться перегінські школярі, вирушаємо у сусідні Скарженці. Шлях, м'яко кажучи, битий і моторошний. Освітній довгобуд вражає масштабами та явними ознаками руйнування. Всередину нам потрапити так і не вдалося. Двері Скарженецької школи не відчинилися ані для учнів, ані для журналістів, ані для сільського керманича. Останній марно намагається додзвонитися до директорки закладу. А от побачити шкільний автобус нам вдалося, от тільки відверто поспілкуватися із водієм про його стан не вийшло. Чоловік камер цурається. Я не хочу ніяких проблем, я сьогодні розраховуюся. Тим часом на звільнення чекають і перегінські вчителі. Із закриттям сторічної школи без роботи можуть залишитися щонайменше десяток людей. Одна з них – вчитель молодших класів Любов Іванівна. Жінка не приховує сліз. Ми всі, наш колектив, залишиться без роботи. Молодим людям, напевно, що прийдеться стати на біржу. А я, ну, пропонують, напевно, що піти на пенсію. Це приблизно буде, мені говорили, 997 гривень. Перегінський батьківський комітет готовий взяти на власні плечі капремонт приміщення, бо перспектива у закладі є. У місцевому садочку навчається аж 60 дітлахів. Громада впевнена, без школи село вимре. А якщо закриємо школу, то вже не буде цього села. І хотілося, щоб на 1 вересня школа відкрила нам двері і знову почути дзвінкий дитячий сміх. І щоб діти сказали «Доброго ранку, Любов Іванівна». Юлія Стефурова, Ілля Васильєв, Ярмолинецький район для інформаційного випуску.